Перехрестя проспектів Миру та Металургів – це єдиний у місті підземний перехід. Ще 2 роки тому тут не було жодного вільного приміщення. Продавали одяг, взуття, сумки, телефони та солодощі. Зараз торговельні майданчики порожні. Перехожі губляться у здогадках. Ну, не из-за войны точно, мне кажется. Просто ремонт собираются делать в переходе, он же старый. Наверное, с войной связано все. Из-за того, что вроде бы будут атаки. Підприємці, які трималися до останнього, також вивозять свій товар. Пані Алла пропрацювала у підземці ЗО 12 років. Продавала парфумерію. Тепер вимушена переїжджати. Адміністрація предупредила всіх виїхати. Правда, дуже швидко, так сказали все це. Що... Как бы нам сказали, что это будет ремонт магазинов, ремонт перехода. Продавчиня каже, аби не втратити постійних покупців, телефонує їм та повідомляє про нову адресу магазину. Проте пані Алла сподівається повернутися сюди після завершення ремонту та вважає, перехід має стати більш функціональним. Функциональным в том плане, что и для инвалидов съезд должен быть хороший, и даже тот же туалет для посетителей, потому что люди во всем городе бегают, ищут, это сложно тоже. Опять же, очень освещенным, потому что то, что было здесь сейчас, было очень темно. Даже вечером, работая здесь, было страшно. Цьому підземному переходу понад 30 років. Востаннє його оновлювали у 2018-му. У департаменті по роботі з активами розповідають, договір оренди з підприємцями розірвали достроково, аби розпочати капітальний ремонт. Договор подписан на прошлой неделе, и на себя предприниматель взял обязательство освободить переход от субарендаторов, которые у него там находились, до конца этой недели, что, в принципе, он и выполняет, сдерживая свои обязательства. Коли почнуться роботи, поки невідомо. Нагадуємо, проект реконструкції міськрада затвердила ще у 2019 році. Тоді вартість ремонту оцінили майже 25 мільйонів гривень. На ці гроші, зокрема, планували оновити електричні мережі, двері, замінити сходи, встановити механічні підйомники. Олександр Стоба, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».